деякі гучні вибухи зафільмували камери відеоспостереження в одному із районів міста близько 12 години ночі. Пані Оксана – жителька ось цієї дев'ятиповерхівки, що постраждала від російських обстрілів. Каже, цієї ночі двічі прокидалася від вибухів. Від гучного взриву. Был такой незначительный сначала, а потом больше, ну, как нарастающее. Ну, выскочили в коридор с ребенком. Взяли ребенка, выскочили. Поветренной тревоги не было. 5-1 самый сильный такой был, что вспышка сильная. В двух подъездах пострадали. И в одном доме очень много, которые пострадали, жилые квартиры. Она и машины тоже побила. Окна на машинах, ну, которые стояли на улице. Прилетала, тем более, что ночью. Ну, еще потом 4 часа утра было. Тут, ну, где-то далеко так. Это было схоже на серию взрывов, біля там 4, с такой великой периодичностью. То есть пауза была невелика. И что вы делали, когда почули? Вибіг до коридору. После этого это вперше за весь час вирішив так зробити. Ну, а потом было тихо. Тому вийшов, заспокоївся, пішов спати. Зранку вийшов їхати на роботу і побачив такий сюрприз. У машини відсутнє одне скло. Каміння, яке летіло. Можливо, воно і пошкодило там кришу. А це вже інша вулиця Запоріжжя. Вибиті вікна у власній оселі пані Раїса виявила вже вранці. Каже, вночі відчула потужну вібрацію. Двері та вікна затрусилися. Страшно, але вже трошки привикли, чесно скажу. Навіть звикли. Навіть звикли. Уже бахкає і багато не звертаємо уваги навіть. Синці на ногах показує запоріжанка Яна. Вибуховою хвилею її відкинуло у власній квартирі. Я розвернулася йти з зали в коридор, і мене кинуло, я так упала і проїхалась по полу. І уші заложила. Ні, страшно, звісно, дуже. Вибите скло та пошкоджені шибки комунальна служба тимчасово закрила плівкою та дерев'яними листами. Сходові клітини процентів на 70-80 немає скла, а в квартирах це залежить від того, чи металопластикові вікна, чи вони ще старого виробу. Ми дивимося, де в основному на дерев'яних рамах, то треба їх буде замінити скло. Внаслідок нічних обстрілів травмованих немає, зазначив секретар міської ради Анатолій Куртєв. Альона Анталуха, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.